главное, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину. Вы правы. Да, где не будет блатных, где не будет... Я с вами вот, въезд общий у нас был там, вы ломанули сюда, ну это я такое. Мы могли вас попросить, это сам. То есть мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном. Я мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый. Еще одно питание, можно? Дивіться, заїжджали ваші люди, я не буду казати хто, але... Прес-секретарі. Прес-секретарі. Говорить старшій людині в два рази, що ви гоніте. Вибачте, ми не гонимо. Я вам скажу. Ви ж помните, хто будемо, на Мадонна пойти пішком наказувати. Ми могли її не пропустити. Просто відношення до людей має бути. Абсолютно. Вони ще не вище не при владі, а вже відношення таке, вибачте. Ми вам даємо шанс. І для цього ви стояли, ви боролися. Не ви, а ми. Богдан, ты знаешь, что это? Скажи! Стой! Юлия Владимировна, помните, кто сделал эту революцию? Не забывайте! Юля, не подведи народ, я тебя очень прошу! Будла! Це для мене саме головне, просто щоб ви це знали. Слава Україні! Героям слава! Відпускайте, все. Слава Україні! Героям слава!